кожному порту Великої Одеси розвинено мережу залізниць. Напередодні міністр інфраструктури Олександр Кубраков поділився планами розвитку портів України, зокрема тих, що розташовані в Одеській області. У тому числі Південний і Чорноморськ. На думку чиновника, галузь буде розвиватися тільки в тому випадку, якщо синхронні кроки в потрібному напрямку зробить залізниця. А точніше, той напрямок, який відповідає за вантажні перевезення. Оновлення та розвиток інфраструктури для формату море-залізниця стане одним з основних завдань великого будівництва в найближчі роки, підкреслив міністр. Олександр Кубраков також зазначив, що Україна має перспективний експортний потенціал, однак не може у повній мірі використовувати фактор свого географічного положення, оскільки фактично її залізнична і портова інфраструктура все ще знаходиться у занедбаному стані.